Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож до світу маленьких, але дуже працьовитих істот. А кого саме? Відгадайте загадку. Чорні, руді, як солдати, вміють нірки будувати, живуть дружно у сім'ї, називаються вони мурахи. Тіло мурашки складається з голови, грудки, черевця, лапок та вусиків. А де ж живуть ці маленькі істоти? Так, вони живуть у мурашнику, будують його у землі, під корінням дерев, у траві або навіть у тріщинах на асфальті. Мурашки, хоча вони такі маленькі, але вони дуже сильні, і вони можуть підняти вагу 100 разів більше за неї саму. А ще ці комашки прибирають у природі, розпушують ґрунт, що добре для рослин, переносять насіння і допомагають рослинам рости. Ось такі вони трудівнички. А зараз, дітки, пропоную разом зі мною зробити аплікацію, яка називається «Життя в мурашнику». Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Не дарма мурашки працювали важко, листя і хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом ці малі комашки, збудували швидко затишний мурашник. Тепер повторимо ще раз. Не дарма мурашки працювали важко, листя і хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом ці малі комашки, збудували швидко затишний мурашник. Для роботи нам потрібно кольоровий папір зеленого, чорного, коричневого кольору, картон білого кольору, ножиці, фломастер, клей, пензлик та серветка. Чорний аркуш паперу перегортаємо. Нижній край аркуша загнути вгору по діагоналі до протилежного боку і по лінії згину відрізати, щоб зробити трикутник. Тепер з трикутника нам потрібно зрізати куточки, трішечки закруглюючи. В нас вийде форма мурашника. Знизу мурашника ми зробимо з вами травичку. Для цього беремо аркуш зеленого кольору, трішки загинаємо, відрізаємо по лінії згину. Потім робимо невеличкі такі надрізи. Дітки, не забувайте про техніку безпеки роботи з ножицями. Робіть це дуже обережно. Заготівки мурашника і травички в нас вже є. Залишилось зробити заготівки для мурашок. З паперу коричневого кольору вирізаємо смужки завширшки 5, 3 і 2 см. З цих смужечок нарізаємо по 3 квадрати. Великий, середній і маленький. З заготівочок квадратів нам потрібно зробити круг. Для цього я зрізаю обережно куточки, закруглюючи всі сторони. Але це ще не все. Тепер з кола нам потрібно зробити овал. Для цього я з правої і з лівої сторони трішки зрізаю сторони. Ось так, трішечки закруглюючи. Нам потрібно буде з великого і середнього зробити це. Всі наші заготівочки готові, починаємо створювати композицію. Беремо заготівку нашого мурашника, перегортаємо, з білої сторони гарненько змащуємо клеєм. Тепер беремо, притискаємо посередині нашого аркуша і промакуємо, забираючи зайвий клей серветкою. Знизу нашого мурашника ми приклеїмо травичку. Знизу, де в нас не порізана частинка, змащуємо її клеєм та приклеїмо у нижній частині нашого мурашника. Притискаємо серветкою, щоб забрати зайвий клей. Беремо великий овал, змащуємо клеєм. Це черевце нашої мурашки.
Потім беремо круг. Це грудка. Приклеюємо і залишився маленький овал. Це голова нашого мурашки. У нас вийшли з вами 3 мурашки, але їм не вистачає вусиків, оченят та лапок. Для цього фломастером чорного кольору домальовуємо оченята, вусики та лапки. Ось такі гарні мурашки в мурашнику у нас вийшли. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво та пізнавально. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!